19 листопада у Києві в легкоатлетичному манежі стартував п'ятий відкритий всеукраїнський турнір з дзюдо на призи школи спорту серед юнаків 2005, 2006, 2007, 2008-2009 років народження. Про свою участь у змаганнях заявили понад 800 юних спортсменів з різних міст 11 областей України та Республіки Білорусь. Місто Горішні Плавні представляли представники 6 спортсменів відділення дзюдо обласної дитячо-юнацької спортивної школи «Олімпійські надії». На цих змаганнях наші хлопці боролися на татамі за звання кращого з кращих. Юні дзюдоїсти, як завжди, продемонстрували волю до перемоги і завоювали медалі найвищого ґатунку, засвідчивши, що гідні найкращого. За результатами змагань золото здобули Едуард Шулімов у ваговій категорії 55 кг та Максим Зима у категорії 30 кг. Срібними призерами стали Тимур Ємченко та Ярослав Омельченко. У кроці до п'єдесталу опинився Артем Колотов, який посів п'яту сходинку. Також у змаганнях брав участь Богдан Пилипенко, але поки що не посів жодного місця. Тренер ОДЮСШ «Олімпійські надії» Олександр Ємченко повідомив, що під час турніру, який пройшов на високому рівні, хлопці провели по 4-6 зустрічі. Тренерський склад залишився задоволеним отриманими результатами. Всі переможці змагань були нагороджені грамотами, медалями та кубками. Зараз наші юні дзюдоїсти вже готуються до наступних змагань, які відбудуться у Горішніх Плавнях наступної п'ятниці, 18 листопада, серед юнаків та дівчат 2006, 2007 і 2008 років народження. Thank you.